Сьогодні вранці на трасі Н-14 зіткнулися дві вантажівки. Біля повороту на село Данилівка водій, керуючи вантажівкою МАН, не впорався на слизькій дорозі з керуванням, та з його слів тягач повело, а причіп винесло на зустрічну смугу для руху. На місце патрульні викликали слідчо-оперативну групу, яка вже буде займатися справою, а також займались регулюванням дорожнього руху, так як обидві вантажівки майже повністю перекрили рух автодорогою. Станом на 12-ту годину рух було відновлено. Протягом доби кількість аварій збільшилась. Патрульні працюють на дорогах у посиленому режимі. За минулу добу у місті Миколаєві та області сталося 33 дорожньо-транспортних пригоди, 17 з яких безпосередньо в місті та 16 по області. Більшість дорожньо-транспортних пригод сталося із-за погіршення погодних умов. Для ліквідації наслідків негоди протягом доби в області 14 разів залучалися рятувальники. У Вознесенському, Первомайському, Новоодеському, Веселинівському, Доманівському, Братському, Врадівському районах. Зі снігових заметів проблемних ділянок доріг вилучено 37 вантажних автомобілів, 5 легковиків, 2 карети швидкої медичної допомоги та мікроавтобус. Надано допомогу 58 особам, в тому числі одній дитині. Окрім цього, розпилено 4 дерева, які впали на шляхах та перешкоджали руху. Внаслідок негоди ускладнено рух транспорту на автошляхах області. Найбільш проблемні ділянки зафіксовано на автомобільній дорозі Н-24 Благовіщенський-Миколаїв в районі СМТ Олександрівка Вознесенського району. Тут стався затор з більш ніж 100 вантажних автомобілів. Та в районі села Мегія Первомайського району на трасі М-13 Кропивницький-Платонове на місто Кишинів наразі на ній залишається обмеження руху, де на підйомах зібралося понад 50 вантажних автомобілів. Вранці через снігові замети утворився затор на Кривоозерщині. Є, звісно, у нас проблеми з переметами в селі Секретарка в районі села Бурилово, де було 20 машин в заторі. Зараз ми це питання розгрузили. На сьогоднішній день прочищена дорога. Вчора ввечері служба автодоріг перекрила рух на двох трасах. Протягом доби за допомогою спецтехніки працівники дорожніх служб розчищають шлях у Миколаєві та області. Рішення Миколаїв облавтодор. Ділянка дороги М-13 Кропивницьке-Платонове на території області закрита для руху автомобілів. Була також закрита ділянка дороги Н-24 Благовещенське-Миколаївно на Київ. Ну, о 12 годині його відкрили. На утро 56 одиниць техніки та 65 працівників. Це від служби автодоріг. Елавтодорог 16 одиниць техніки та 17 працівників. Станом на 12.00 деякі райони Миколаївщини залишились без електропостачання. Знеструмлено загалом 63 населених пункти, з них 6 частково, тобто не повністю. На ліквідацію задіяно 77 бригад, 145 співробітників і 83 спецавтомобілі. В основному постраждали Вознесенські та Веселинівські райони. У частині обласних шкіл сьогодні навчалися дистанційно. Середньої освіти Первомайського, Кривоозерського, Доманівського, Радівського, Арбузинського, Березанського районів працюють за дистанційною формою. В Березанському районі дві школи працюють в звичайному режимі. В Южноукраїнській громаді заклади працюють в звичайному режимі, крім Костянтинівської, Іванівської шкіл, і вони дистанційно. І в Братському районі три заклади в звичайному режимі, 11 дистанційному. В Єлансі одна на дистанційному, інша в звичайному режимі. І Вознесенський район в звичайному режимі. Покращення погоди до кінця цього тижня не очікується, каже провідний синоптик Миколаївського центру з гідрометеорології Роман Мурмило. Повністю припиниться сніг лише 30-го числа, і то ненадовго. Далі знову ж таки будуть опади вже переважно у вигляді дощу з мокрим снігом. Володимир Степанов, Олександр Гордієнко. Новини на Суспільному. Миколаївщина.